на сьогоднішній день ми відкриті. Обласна державна адміністрація для розгляду і пропозицій, і конструктивних також різних ідей. Ми на сьогоднішній день оголосили конкурс на заміщення вакантних посад начальника управління житлово-комунального господарства, начальника управління інфраструктури Чернівецької обласної державної адміністрації, начальника управління суспільних комунікацій Чернівецької обласної державної адміністрації. Ну, кажу чесно, особливо з начальником управління суспільних комунікацій взагалі проблема дуже велика. З більшістю із вас тут присутніх я особисто теж мав розмову і просив на цю посаду, але я теж розумію, що не всім підходить, особливо заробітна плата. Але ми сьогодні оголосили конкурс і розглядаємо ці питання.